Напад на швидку. Напередодні 16-кілограмова гиря впала на машину швидкої допомоги. Лікарі були на виклику у Кальмівському районі. Чи обійшлося без постраждалих, знає Анна Мальцева. Вулиця Машинобудівна, 82. Близько 11-ї ночі швидка прибула на виклик до однієї з мешканок. Поки лікарі допомагали жінці, на машину хтось кинув гирю. Пані Лідія про інцидент дізналася вже після візиту дільничного. Згадує, тієї ночі ніякого шуму чи сварок не чула. І навіть не припускає, хто міг так вчинити. Навіть не знаю, тут одні пенсіонери от живуть. Ні, от восьмого, ні благонадіжний там. Ні, буває. Нап'ється і заклінюється його там. Ні, тут я от одна з сином, там вдова, на второму вдова, на п'ятому, шостому, ну, жінки одні. Про молодь, яка проживає на восьмому поверсі, згадав і Олександр. Проте чоловік не впевнений, що хлопці причетні до справи, адже тоді у їх квартирі було тихо. Там в одній молоді живе, ну, молодий пацан, один он зараз живе там. Та ні, вроді би, ну, я не слышав нічого, цього я нічого не слышав. Я тільки сьогодні узнала від супруги. Зараз машина швидкої знаходиться на станції. Дах автомобіля доведеться повністю замінити, говорить слюсар Іван Сарбаш. Сюди, оце так. Место. И до этого места все полностью лопнуло. Верх крыши лопнул по точечной сварке. И теперь как не замажем, она все равно течет там. Коли гиря впала, водій був у машині. Він не постраждав, але злякався. Думав, що лопнули балони з киснем, бо звук був дуже схожий на вибух, розповідає заступник головного лікаря Андрій Кононов. Машина знаходилась нескольких метрів від під'їзду. Людей, прохожих, не було нікого. После инцидента, который произошел, то, вы знаете, я вам говорил, что сильный был такой шум, но никто не вышел ни из соседей. И когда бригада вышла уже после оказания помощи, они были удивлены этим происшествием, потому что тоже ничего не слышали. Гирю та понівечений дах побачили вже на станції швидкої допомоги. Її, як речовий доказ, вилучила поліція. На даний час матеріал зареєстрований, з цього приводу проводиться перевірка та збираються усі матеріали. По першу чергу буде проводитися поквартирний обхід усіх будинків, буде перевірятися маршрут пересування карети швидкої допомоги, буде встановлюватися розмір збитку, який був причинений. Анна Мальцева, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».